Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про набір на програму «Апшифт» та ЮНІСЕФ в Дніпропетровській області. В гостях нашої студії – представники громадської організації «ДУІТ» за програмою «Апшифт». Програмна менеджерка Тетяна Дерябкіна, комунікаційна менеджерка Анастасія Коломоєць та асистентка-менеджерка Тетяна Коробова. Вітаю вас. Вітаю. Розкажіть, будь ласка, про цю програму та її мету. В чому полягає суть? Я б хотіла почати, я хочу трошки розповісти про нашу організацію, яким чином взагалі відбулося те, що ми були обрані саме дитячим фондом ЮНІСЕФ і як регіональний партнер для реалізації цієї інноваційної програми. Ми дуже багато в організації працюємо над підтримкою молоді, по-перше. Ми також співпрацюємо з обласною державною адміністрацією для того, щоб реалізовувати молодіжну політику в областях і також, як то кажуть, працювати у напрямку молодіжної роботи. Щодо програми «Апшифт», яку ми реалізовуємо в Дніпропетровській області, вона є унікальною, вона реалізується понад 40 країнах світу, і це глобальна програма дитячого фонду ЮНІСЕФ. Вона надає молоді можливість пройти тренінг за методологією людиноорієнтованого дизайну, отримати менторську підтримку, ресурси, щоб створити соціально важливі проєкти. Тобто реалізовується не лише в Дніпропетровській області, так, не лише в Україні, а й за межами України. Так, да, в 40 країнах світу реалізується саме ця програма «Апшифт». На даний момент ми є регіональними партнерами, імплементуючими у Дніпропетровській області та Харківській області. Тобто у Дніпропетровській області в нас буде 5 наборів, а в Харківській – 2. Чи вперше вона на Дніпропетровщині організовується? Ця програма вперше саме у Дніпропетровській області, вона реалізовується паралельно зараз Запорізька, Харківська, Запорізька, Житомирська, Черкаська, тобто в багатьох областях паралельно, але саме у нас це вперше. На кого вона націлена? От ми зрозуміли молодь, які це категорії молоді, що вони мають представити в рамках цієї програми? Можливо, моя колега Тетяна доповнить. Так, ми орієнтовані на, оскільки ЮНІСЕФ – це дитяча організація, ми набираємо людей від 14 до 24 віку. Дуже великий, в принципі, розбіг віковий, але якщо, ну, найчастіше за всього в командах немає такого великого розбіру 14 і 24. Так. Команда складається від 3 до 5 людей, і вони, заповнюючи анкету, прописують проблему, яку би вони хотіли вирішити у своїй громаді. Не обов'язково приходити на програму уже з вирішеною проблемою. Наші ментори і менторки допоможуть їм в процесі реалізації всього проєкту, який триває 3 місяці. Тобто бажаючи брати участь, він якусь виокремлює окрему проблему, так, для своєї громади, представляє інтереси цієї громади в рамках реалізації цього проєкту. Так, саме так. Хто виступатиме менторами, як це відбуватиметься? Я також. Добре. Ментори попередньо були відібрані. На Дніпропетровській області ментори будуть працювати з командами з Дніпропетровської області, харківські ментори з Харківської області. А найчастіше це люди, які вже мають менторський досвід. Або це були вчителі, або це працівники молодіжних центрів, різних громадських організацій, громадських спілок. Тобто ми орієнтовуємося на тих людей, які вже мали досвід. Тому що нам потрібні люди, які впевнено можуть прийти і надати своїй команді якісь навички. Звісно, у нас є тренінг для менторів, який наразі відбувається у нас в Дніпрі, і ми їх, ну так мовити, довчаємо, але в пріоритеті, щоб ці люди вже мали досвід. Як це все виглядатиме на практиці? Як це відбуватиметься, коли стартуватиме, коли залучатимуться ці групи саме для втілення проєктів? По-перше, ми набираємо команди, тобто команди з 3-5 людей, заповнюють анкети. Потім, після відбору, після того, як закінчиться набір
набір команд, вони будуть мати онлайн-зустрічі, співбесіди, і після того вже з усіх анкет, які були подані, відберуться 10 команд. Надалі вони познайомляться з нашими менторами, які вже почали навчатись, і будуть разом з ними досліджувати проблематики своїх проблем, з якими вони звернулись до цієї програми. Надалі вони будуть презентувати свої проєктні ідеї, і після цього їх буде чекати буткемп, який буде тривати 4 дні. Потім будуть вже безпосередньо реалізовувати проєкт і мати фінальну рефлексію. Також хочеться зазначити, що цей проєкт буде тривати 3 місяці, тобто в людей буде змога детально вивчити свою проблематику. Вони, учасники, зможуть навчитися працювати в команді, аналізувати виклики, нестандартно мислити, а також прокачають свої софт-скіли, такі як тайм-менеджмент та впевненість у собі. От. Коли стартував набір саме учасників і допоки він триватиме? Він стартував, як тільки ми все підготували. Якщо не помиляюсь, набір стартував з 10 вересня, і зараз на Дніпропетровській області він триває включно до 3 жовтня. Угу. Тобто молоді люди збирають собі команду, і вони можуть зайти на сайт Upshift Ukraine, і там є там зареєструватися саме в Дніпропетровській області, тобто зареєструвати команду. Тобто в них ще є близько 2 тижнів, щоб це зробити. Скільки вже учасників подались? Якщо питання не в учасниках, це подаються саме команди. Команди, да, так. Тобто дуже важливо, щоб це була, знаєте, не одна людина, а саме команда, яка потім буде разом протягом 3 місяців працювати над вирішенням проблеми у громаді. Зараз подались близько 40 команд вже. І ще є 2 тижні для того, щоб подалися інші, тобто відбір буде таким, я б сказала, важким, і нас будуть після того, як ми перша така хвиля буде відбору, у нас будуть близько, можливо, 20 або 30 інтерв'ю, і вже потім ми будемо обирати саме 10 команд, які отримують цю менторську підтримку і можливість реалізувати власний проєкт у власній громаді. Ви зазначили, що близько 40 команд. З яких це куточки нашого регіону? Можливо, з якоїсь частини найбільше подавалось? Щодо цього не володію інформацією, проте я розумію, що саме з області, тобто там є і місто Дніпро, Кам'янське, і Царичанська громада, Петриківська, Новоолександрівська, тобто громади нашої області. Але саме так найбільше, так як ще не набір триває, цю статистику ще поки не робили, це вже буде після закінчення цієї хвилі. Розуміла. Коли ми вже зможемо дізнатися та побачити перші результати роботи цих команд, як, можливо, здивують наші перші проєкти? Так як у нас запланований цей тренінг для наших 10 команд 3 тижня листопада, тобто з 18 по 22 листопада, де вони будуть вже розробляти саме не проєкт, а проєктну ідею, яку вони потім в кінці на останній день представлять, то протягом наступних 3 місяців вони будуть її реалізовувати. Тобто десь результати цього будуть на початку наступного року. Що взагалі участь у цій програмі дасть самим учасникам? Для чого це їм в подальшому? Да, колежанки. Це, по-перше, великий пласт для старту в майбутній громадській діяльності. Тобто учасники програми, навіть якщо не мали попереднього досвіду, навчаться працювати в команді, оволодіють впевненістю в собі, адже їм потрібно буде представляти свої проєктні ідеї, спілкуватися багато з людьми, новими людьми. Також вони оволодіють навичками тайм-менеджменту, адже все, весь час цієї програми розписаний. Тобто це такий дуже гарний старт для громадської діяльності подальшої, і це чудова можливість для молоді. Адже якби в мене таке було, коли я тільки починала, я думаю, я б прям дуже швидко все оволоділа, а так прийшлось все робити самі і вивчати самі. А тут вже є структурована програма, якби коротка, дуже важлива вижимка інформації, і це передають учасникам. Да, тим паче у нас вік від 14 років, тобто ми беремо
до уваги школярів і студентів, тобто ті люди, які, у яких є бажання робити нашу країну кращою, відомою. І тому я вважаю, ця програма є, і вона не тільки я, так вважаю, мої колеги, і також і ЮНІСЕФ, що це є унікальна програма, бо вона показує молодим людям, що в них є можливість, в них є сила, щоб робити якісь невеличкі, але важливі зміни для їх громади. Тобто це дуже-дуже важливо. Зараз вже є якесь бачення, що ці команди будуть втілювати в життя? От є в них якісь наброски своїх робіт, що вони хочуть зробити? Їхні ідеї? Це в залежності від тієї проблеми, яку команди подають. Тобто на даний момент такої інформації нема. Ми вже будемо переглядати після завершення дедлайну. Тобто це такий перший етап, і ми будемо вже знати. Додатково хочу наголосити, що якщо, щоб не сильно наші учасники і учасниці, які будуть подаватися, якщо вони не пройшли в першу хвилю, то в нас буде ще декілька хвиль саме у Дніпропетровській області. Що таке хвиля? Тобто це набір. Тобто зараз це перша хвиля, перший набір. Через місяць у нас буде другий набір, через місяць ще один і ще один. І так у нас для Дніпропетровської області заплановано 6 хвиль. Угу. Ось. Перша хвиля до 3 жовтня мають всі податись учасники. Да. Зазначте, як саме вони можуть приєднатись, взяти участь в цьому, куди їм, де реєструватись, де заповнювати цю анкету. Так, вони можуть знайти цю інформацію на офіційних сайтах та соцмережах Upshift Ukraine. Також можуть знайти це на офіційних сторінках Duit.ua, Duit.ngo в Інстаграмі, Фейсбуці. От, а також можуть знайти на локальних своїх молодіжних центрах, адже ми поширили інформацію по молодіжним центрам, по студрадам, тобто всі ці компоненти можуть надати їм таку інформацію. Але для того, щоб більш продуктивно знайти цю інформацію, можна знайти на Upshift Ukraine або на Duit. Які поради дасте учасникам? От хтось, можливо, зараз зацікавився, побачив і хоче взяти участь, але вагається. Ну, по-перше, це впевненість у тому, що ваша думка можлива, важлива. У тому, що ви дійсно можете прийти до нас, до менторів, які вам допоможуть вирішити цю проблему. Я хотіла зазначити, що в Апшифту був такий досвід, коли команди насильно примушували брати в цьому участь. Як вчителі або керівники різних об'єднань. І варто наголосити, що саме ваша ідея важлива, не ідея, яку вам хтось сказав, там, ідіть, нам в школі потрібні швейні машинки. Ні, у вас є проблема, яку ви хочете вирішити, і ви повинні бути впевнені в тому, що якщо ви докласте до цього зусилля, ви це реально зможете зробити. А от ви, як представниці цієї громадської організації, які ви вбачаєте проблеми, потреби, можливо, нашої громади Дніпропетровщини, зокрема, які б хотіли, щоб команди взяли і реалізували в рамках цієї програми? Тут немає в нас чіткої відповіді по чіткої позиції, в залежності від потреб цієї команди, які вона вбачає, або... Можливо, в залежності від, я ще раз кажу, від бажання самих учасників. Дуже важливо, те, що ми вбачаємо, це одне. Наше бачення з колегами може кардинально відрізнятися від того, що потрібно, наприклад, в там, цельчанській громаді, там, в залежності від їх молодіжної політики і тому подібне. Тому ми просто будемо... відбирати таким чином найголовніше, щоб це була ідея саме цих молодих людей. Найголовніше, щоб вони хотіли реалізувати цей проєкт у себе в громаді. А ми зі свого боку хочемо і зробимо, ми допоможемо. Це дуже важливо навчити молодих людей, що вони можуть щось
створювати, що від них залежить дійсно те, що буде відбуватися. І це є важливим таким критерієм, наприклад, при відбору. Тобто дуже важливо, щоб вони були вмотивовані, готові, і щоб позаду не стояла, як то кажуть, доросла людина, яка їх прям буде пушити. Ні, ми це до цього дуже так різко ставимось. Це повинні бути саме ідеї молодих людей. Пані Анастасія хотіла щось додати, бачила. Так, я хотіла розповісти про деякі кейси команд, які вже реалізували свої проєктні ідеї. Наприклад, у 2023 році в Житомирській області, тобто в цьому році, громада, точніше команда з цієї області обрала для себе проблему соціалізації, адже зараз більшість здобувають освіту дистанційно. Так, так. Майже всі заклади освіти працюють онлайн, так, виходить онлайн. І за допомогою цієї програми PSHIFT вони змогли створити молодіжний простір, де зараз молоді люди можуть приходити, дивитися фільми, кінофільми, проходити різні майстер-класи. Також відвідувачі центру можуть пограти в настільні ігри або повчитися у безпечному місці. А також команда з цієї області започаткувала буккросінг – це обмін книжками. Ну, теж така важлива соціальна місія. Да. Дійсно, соціалізація зараз важлива для всіх. Чи на часі це для України? От важливість саме цієї програми, розкажіть, чому це саме зараз важливо робити? На даний момент у нас іде повномасштабне вторгнення Російської Федерації. У нас достатньо багато нових мешканців в різних містах України. І дуже важливо дати їм зрозуміти, і там також є представники молоді. І дуже важливо дати їм зрозуміти, що вони можуть в нових місцях інтегруватися і соціалізуватися. Підтримка міжнародних донорів для нашої країни зараз є надзвичайно важлива. Особливо для того, щоб наша молодь не виїжджала за кордон, а навпаки поверталася і розуміла, що саме тут, саме в нашій країні їх чекають. І що тут є достатньо можливостей для того, щоб вони побудували своє життя, для того, щоб вони побудували бізнес і тому подібне, і реалізували себе як дійсно реалізували себе. Ну і повоєнне відновлення теж залежить від нашої молоді. Наше майбутнє за нашою молоддю дійсно стоїть. Да. Реєстрація до 3 жовтня триває, так. Тому заявки ще приймаються. Да, ще 2 тижні. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про набір на програму UpShift та ЮНІСЕФ в Дніпропетровській області. В гостях нашої студії були представниці громадської організації DUIT за програмою UpShift, програмна менеджерка Тетяна Дерябкіна, комунікаційна менеджерка Анастасія Коломоєць та асистентка менеджерка Тетяна Коробова. Дякую, що завітали. Дякую. Дякую вам. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас на YouTube-каналі «Відкритий», читайте на сайті Open TV Media. Нагадую, телефон прес-центру 068-1234-854. А зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».